Спочатку справа починалася з того, що Генпрокуратура звернулася до НАЗК, оскільки правда Ляшка, програма, яку я вів, це корупційне правопорушення. В зв'язку з цим просить розглянути НАЗК. Не знайшли порушень програмі, вигадали інше порушення. Тобто це показує, що за завданням влади органи прокуратури шукають будь-який привід для того, щоб сфальсифікувати проти мене звинувачення. Спочатку хотіли звинуватити мене в тому, що корупція, що я веду правду Ляшка, програму на телеканалі, одному з телеканалів. Коли це не вийшло, тепер звинувачують мене в тому, що я голова правління в товаристві, де я не голова правління, уже з моменту обрання депутатом. Тобто це доводить замовний характер цієї справи. І мені прикро, що давно знайома мені Анжела Стрижевська, яку я пам'ятаю ще суддею Печерського суду, на Гайцана вона сиділа, що вона бере участь у цих ганебних фальсифікаціях.